Щороку в Україні дедалі більший попит мають так звані крафтові продукти, вироблені за нетрадиційними рецептами, особливо оригінальні хмільні напої. На одній з таких пивоварень побували мої колеги. Вино чи пиво – довічна тема для дискусій. Але на Закарпатті пивовари та винороби замість суперечок вирішили проекспериментувати. І от я немножко додаю сюди капельку буквально вина. Ось це той аромат, який залишається в бочці. От я пробую. И мы получаем уже другой вкус. Мы как раз мы с вами начали дегустировать, но здесь дегустация в полном разгаре. Вот я сейчас добавляю. Вот. И вы уже цыпу 100 попробовали. До этого чистую. И знаете как? Да. Одним словом, шикарный. За 4 роки варіння пива експериментів Олександр влаштовував чимало. Його результат – майже 80 нових видів хмільного – з манго, гірськими травами і навіть зі смаком борщу. Нова ідея – додати у пиво винну нотку. Для цього пінний напій планують витримувати у спеціальних бочках. Виноділи Італії, винодел і пивовари Італії об'єднуються і роблять спільні продукти. Где-то в Америці об'єднуються производители віскі і пива і роблять такий унікальний продукт, який називається «Пиво, видержане в дубових бочках». Воно має свій особливий аромат, особливий вкус. 4 роки там видержувалось це вино, і сьогодні ми отримуємо ці бочки для того, щоб там видержати 3 види особливого пива. Для експерименту винороби підготували три дубові бочки з-під найкращого закарпатського вина – «Троянда Карпат». На фінальному етапі виготовлення цих бочок їх зсередини обжарюють. До речі, якраз є позначки, які якраз означають ступінь обжарки цих бочок. І під дією цього жару, вогню, на стінках кристалізуються цукри, які знаходяться в деревині. Це особлива категорія вин. У ці діжки потрапляють тільки найвища категорія вин. Як правило, дубові бочки використовують для 4 закладок вина. Згодом у них витримують більш міцні напої, наприклад, бренді. Пиво, вистояне у таких діжках – це щось новеньке для виноробів. А закарпатські пивовари вже придумали й назви напоїв. Діляться рецептом витриманого хмільного. Зваримо ми сюди бельгійського стилю пиво «Strong Ale», а від вина воно отримає той смак, який був в цій бочці. Цю бочку ми залиємо карпатський дикий і гуцульський ель. А в третю бочку ми залиємо і зварили вже міцний імперський гоцульський стаут. Це буде зігріваючий зимовий сорт пива. У виноградниках Сонячного Берегова винороби зібрали ще й солодкого винограду. Його пивовари закладуть в одну з діжок. Це виноград сорту «Мерло» і одне з найбільш відомих світових вин. Одноіменне «Мерло» із цього сорту. Його збирають одне з найпізніших. Сезон ще триває, але ми потихеньку закінчуємо. Ось сьогодні зібраний. І цей сорт винограду ми додамо у наше пиво. Скуштувати витримане пиво можна буде вже за півроку. Якщо напій вдасться, Олександр планує його запустити у серійне виробництво. Для України це може стати ноу-хау, адже за такою технологією пиво варитимуть уперше. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область.